Ми ніколи не забудемо Володимира, не забудемо його історію. Будь ласка. Володимир Крижанівський з псевдоестет почав свою військову службу в лавах Національної гвардії України у 2018 році. Присягай! Ніколи не зрадити українському народові! День, коли Володимир присягнув на вірність українському народові, пригадує його сестра Олена. Підписав контракт в червні, 6 червня, із Національною гвардією Миколаєва і почав свою службу. А присяга, ви згадую, була саме в такий холодний період. Він такий гордий, відважний такий був, пишався собою, гордо приймав цю присягу. У 2019-му Володимир Крижанівський перевівся до іншого підрозділу – окремого загону спеціального призначення «Азов». Він познайомився з азовцями і дуже загорівся їхньою відвагою, їхньою, які вони були мотивовані. От перевівся, йому дуже подобалося там. А коли почалась війна, він був у відпустці вдома, але ж поїхав, сказав, як я своїх друзів оставлю. Ніколи ні на що не жалівся, пишався своїм підрозділом та побратимами, говорить мама Володимира. Як дзвонив, ще як зв'язок був з Маріуполя, він дзвонив, розказував, що буде все добре. Дуже переживав, що Миколаїв не прийшли. Такий він був. Був дуже важке слово, це був. Не можу привикнути. Він для мене завжди є в серці мому. Мій братик, якого мені дуже не вистачає. Я до сих пір не можу видалити його номер в телефоні. Інколи навіть йому ще пишу повідомлення. Зараз уже якимись віршами. Так вгамовую свій біль. Володимир не уявляв себе цивільним, говорить його сестра. 6 червня 22-го року його контракт мав закінчитись. Село теж нічого не змінило. Коли війна, то ми знаємо, що... Ну, знаючи характер мого брата, його таку впертість, наполегливість, він би ніколи не зміг би залишатися острий, навіть будучи там цивільним. Тобто, взагалі кажуть, що Азов – це назавжди. Тобто, це не буває колишніх азовців. Орден за мужність 3-го ступеня рідним естета вручили у військовій частині, де чоловік починав свою службу. Ця нагорода, ну, не із таких, не із повсякденних. Ця нагорода, вона сама собою означає, що військовослужбовець багато вклав в наближення нашої перемоги. Військовослужбовець своїми діями, своїм життям врятував, ну, не можна навіть підрахувати те число наших земляків. Володимир Крижанівський загинув 3 квітня 22-го року у Маріуполі. Йому було 26 років. Я б дуже хотіла поїхати на то місце, Маріуполь, де він останні свої години провів. Ти загинув, щоб ми всі жили, щоб до нас не прийшла війна. Ти тримав оборону сміло, ти казав, батьківщина одна. Ну а як же тепер твоя ненька? Сивий батько не стримує сліз, і бабуся ридає старенька. Чорний смуток пронизує всіх. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.